24 військовослужбовця звільнені з російського полону – жителі Запорізької області. Про це розповів Суспільному начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. На загал повернули по Запорізькій області 54 це військовослужбовців. Військові частини – саме ті, які у нас зараз базуються в Запорізькій області – 30-29, 30-33, ТРО і так далі. Серед звільнених бійців – і 21-річний нацгвардієць Віктор Вогнистий, який ніс службу в Запорізькій 15-й бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади. За словами його матері Тетяни Вогнистої, син потрапив у полон з Азовсталі в Маріуполі. Весь цей час на зв'язок він не виходив. Також з полону звільнили і Валентина Брачківського. Цю інформацію Суспільному підтвердив його батько Ярослав Брачківський. Нині всі військовослужбовці на обстеженні та отримують медичну і психологічну допомогу в одному з лікувальних закладів України, сказав Юрій Малашко. Ми ж розуміємо, що кожного дня наших хлопців катували і не тільки. І були допити щоденні і так далі. Тому, розуміючи, що і психологічно давили на них, і заставляли підписувати, можливо, деякі документи, що скорше за все, на співпрацю. Але наші хлопці мужні, витримали, і слава Богу, вони повернулись додому. Я думаю, що рідних вони зможуть вже найскоршим часом побачити. Це є одним з також методів лікування в тому числі. Але після того, коли вони пройдуть повний курс, тоді вони зможуть вже повернутися або до служби, залежно від стану здоров'я. Нагадаємо, 31 січня Україна повернула з полону 207 українських захисників, зокрема 180 рядових і сержантів та 27 офіцерів. Майже половина – це захисники Маріуполя, повідомив президент України Володимир Зеленський у Телеграм. Я вже українець. Мене поміняли, я в Україні вже, все, я живу. Я живой, все со мной, все нормально, Слава Украине! Героям слава! Слава Украине! Героям слава!